100 днів голови. Про успіхи та 100 нещасть. Сумні процеси. Гора на Ясіня. Переписав на сина. Партійні питання. Умови утримання. VIP-кімнати для ув'язнених. Заробітчанство на всі часи. Пандемія не перешкода. Перший раз у перший клас. Учні Рахівщини і Тячівщини до першого класу готові. Чорне золото. Закарпатські яфини. Також сьогодні про секретні душові однієї з лікарень, про штрафи за неуведений в експлуатацію палац культури, про одну сімейну трагедію, також про трагедію Суву та нові маршрути. Про це більше дивіться в суботу та неділю у програмі «7 днів».